Микола Носов Незнайко на місяці. Частина 12. Розділ 18 Як Скуперфільд попав у пастку. Сховавши одержані чеки у вогнетривку шафу, пан Спруц розпрощався з капіталістами і звелів секретарці послати крапсу таку телеграму Бредлам відбувся. Двом ослам один на двох. Телеграфуйте згоду. Спруц. Одержавши цю телеграму, краб зрозумів, що спруц надумав дати мизі й жуліо не два, а лише один мільйон. Це зовсім не здивувало крапса, бо він добре знав, що пан спруц діє завжди обачливо і на вітер грошей кидати не буде. Крапса задовольняло те, що спруц не відмовився заплатити гроші, і тепер можна було сподіватися, що, погодившись розпрощатися з одним мільйоном, він зрештою розлучиться з двома. Всебічно обміркувавши таке становище, пан Крапс вирішив нічого не казати про одержану телеграму Мизі та Жуліо, бо ж, дізнавшись про її зміст, вони теж дійшли б думки, що справи складаються загалом успішно і могли б ще більше підвищити ціну за те, що зникнуть. Зустрівшися з ними, пан Крапс сказав, що ніяких вістей від пана Спруца нема, але надії на успішне завершення справи втрачати не слід. Його заява все ж засмутила пана Жуліо, якому кортіло скоріше втекти з усіма грішми. Дуже шкода, що пан Спруц не поспішає. Сказав Жуліо, наша торгівля акціями закінчується, і тепер саме час накивати п'ятами, тобто, просто кажучи, вшитися. Гаразд, мовив крапс, я пошлю телеграму спруцу і спробую прискорити діло. Насправді ж крапс нікому в той день не телеграфував, натомість він пішов у ресторан і добряче пообідав. Повернувшись до себе в готель, поспав годинку, а тоді, покупавшись у плавальному басейні, знову зустрівся з Мигою та Жуліо. Зібравшись у трьох, друзі спочатку повечеряли, а потім пішли в нічний театр, де за невелику плату дозволялося жбурляти в акторів гнилими яблуками і як слід повеселилися. Прокинувшись другого дня, пан Крапс нікому не сказав ні слова і послав спруцу таку телеграму. Два осли вимагають два. На один не згодні. Що робити, крапс? У відповідь він того ж дня одержав від спруца телеграму, в якій стояло лише одне слово: Умовляйте. Одержавши цю телеграму, крапс виждав ще деньок і, нічого не сказавши ні Мезі, ні жуліо, відповів спруцу: Умовляв, упираються. Невідомо до чого довів би цей обмін телеграмами, якби наступного ранку в готелі, де зупинився пан Крапс, не з'явився раптом з Куперфільд із своєю палицею в руках, і в звичайному своєму вбранні у чорному високому капелюсі, відомому під назвою Циліндра. Зіткнувшися з крапсом, який саме в цей час виходив з готелю. Скуперфільд широко розставив руки і завищав своїм огидним голосом. А, -а, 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 а, здрастуйте, пане крапсику, дуже радий бачити вас. Здрастуйте, сказав крапс, намагаючись розтягти свої губи в усмішці, хоча видно було, що зустріч з цим всесвітньо відомим Скнарою не давала йому ніякої радості. Як поживаєте, як ваше здоров'я? явно стараючись зав'язати розмову, спитав Скуперфільд. Здоров'я моє добре, сказав крапс. Я теж себе паршиво почуваю, підхопив скуперфільд, не розчувши відповіді крапса, і вів далі. Яке щастя зустріти знайоме обличчя в цьому чортовому Давелоні», наш Брехенвіль у тисячу разів кращий, як ви вважаєте? Брехенвіль місто прекрасне, але в Давелонії теж непогано, запевняю вас. Цілком з вами згоден, закивав головою Скуперфільд. Такого поганого містечка я ще ніде не бачив, щоб воно провалилося на цьому місці. У мене до вас запитання ви, я, бачу, живете в цьому готелі як він, по вашому, хороший? Дуже хороший готель, підтвердив Крапс. Але дорогий, мабуть, га? Так, трохи дорогуватий. От бачите, щоб він провалився на цьому місці. У мене є пропозиція. Якщо хочете, я не братиму для себе номер, а поселюся в одному номері з вами. Отже кожен з нас платитиме вдвоє менше, га? Панові крапсу не дуже усміхалася перспектива мати такого сусіда, проте, поки точилася ця розмова, він устиг зметикувати, що Скуперфільд неспроста прибув у Давелон. Подумавши про це, він вирішив потіснитися і, користуючись тим, що Скуперфільд буде під боком, постаратися вивідати його плани. Повернувшись з паном Скуперфільдом у свій номер, пан Крапс сказав: Улаштовуйтесь, будь ласка, місця, як бачите, на двох вистачить. Окинувши поглядом приміщення і видавивши на обличчі подобу усмішки, яку з таким самим успіхом можна було сприйняти за гримасу огиди, пан Скуперфільд подякував крапсові і подався просто у ванну. Там він стяг із голови циліндра. Дістав з нього зубну щітку і зубний порошок, рушник, півдюжини носовичків, запасні шкарпетки, два старих гвістки і шматок мідного дроту, підібрані ним десь на вулиці. Очевидно, циліндр у пана Скуперфільда був не тільки головним убором, а й правив за дорожню валізу, а також склад для утиль сировини. Сховавши всі ці речі в шафу, пан Скоперфільд дістав із свого циліндра ще брусок суничного мила, але в цю мить побачив на поличці біля вмивальника другий, точнісінько такий самий брусок мила, що належав крапсу. Поклавши своє мило поряд, пан Скуперфільд якийсь час дивився на обидва ці бруски, після чого почав старанно намилювати руки й щоки. Проте не своїм милом, а тим, що лежало поряд. При цьому він щиро радів, що йому вдалося таким чином заощадити. Умившись як слід, пан скуперфільд вирішив також почистити зуби, причому зубну щітку пхав не в ту коробочку, де був його порошок, а в ту, що належала крапсові. Почистивши зуби, пан скуперфільд ще довго відкривав то одну коробочку, то другу, намагаючись визначити, який порошок краще пахне його чи крапсів. Закінчилися ці експерименти тим, що він чхнув якраз у ту мить, коли засовував свого носа в коробочку, і увесь порошок злетів угору, наче хмара. Побачивши, як багато зубного порошку втрачено з його власної необережності, пан Скуперфільд засумував, але, помітивши, що в руках він тримав не свою коробку, а крапсову, Скуперфільд одразу заспокоївся. А коли до того ж упевнився, що в коробці залишилося ще трохи зубного порошку, він пересипав частину його в свою власну коробочку і вже в зовсім доброму настрої повернувся до кімнати. Як добре, що я зустрівся з вами, сказав він крапсу, який чекав на нього. Я правда хотів поговорити спершу з цими двома недоумкуватими Мигою та Жуліо, але думаю, що великої різниці не буде. Коли поговорю з вами, я навіть думаю, що так буде краще. Об'єднавшись разом, ми можемо зарудувати вигідне дільце. Ви мене розумієте? В чому ж полягає ваше дільце? зацікавився Крапс. Як вам напевне відомо, великий бредлам погодився виплатити цим двом аферистам три мільйони фертингів, почав пан Скуперфільд. Панові Крапсу якраз нічого про ці три мільйони фертингів не було відомо, оскільки він знав, що вимога Миги й Жуліо обмежувалася двома мільйонами. А проте він зразу ж зметикував, що пан Спруц вирішив нажитися на цьому ділі і збільшити суму, щоб мільйон фертингів покласти у свою кишеню. Не подавши виду, що він почув від Скуперфільда важливу таємницю, пан Крапс сказав. Так, так, мені це, звісно, відомо. Ну, так от, вів далі скуперфільд, можу вас запевнити, що Великий Бредлам погодиться дати не три, а чотири і навіть п'ять мільйонів. Ми з вами можемо порадити Мезі й Жуліо, що вимагати треба п'ять мільйонів, і поставимо умову, щоб, одержавши гроші, вони віддали мільйон нам. Адже нам з вами непогано буде одержати по півмільйончика, га? Гроші чи маленькі, га? Слухаючи Скуперфільда, Крапс перебирав у думці всі вигідні і невигідні сторони пропонованого Скуперфільдом дільця. Він, звичайно, одразу зрозумів, що для нього самого це діло невигідне, бо ж, виступивши проти великого братламу. Він ризикував накликати на себе гнів всесильних капіталістів, які не простили б йому, коли б він обдурив їх. Крап бачив, що Скуперфільд затіяв небезпечну гру, спантеличені Мига й Жуліо могли б не зупинитися на п'ятьох мільйонах, і тоді невідомо, чим би все це скінчилося. Вивідавши в розмові, що Скуперфільд відмовився внести свою частку грошей і втік із засідання великого бредламу. Крапс вирішив не розкривати йому своїх планів і сказав Охоче допоможу вам, пане Скуперфільде. Якщо бажаєте, ми хоч зараз вирушимо до Миги та Жуліо. Вони живуть на дачі за містом. Ми вмить домчимо на моїй машині. Заодно можна буде й пообідати у них. Пообідати, що ж, це можна, зрадів скуперфільд. Добре б і пообідати. А то тут у ресторанах такі ціни деруть з відвідувачів, щоб їм провалитися на місці. Просто ніяких капіталістів не вистачить. Можна й пообідати. От і добре, сказав Крапс. З вашого дозволу я тільки на хвилинку вийду, і ми поїдемо. Вийшовши з номера, пан Крапс підкликав посильного і звелів йому віднести на пошту таку телеграму спруцу. З, з ослами пора кінчати. У місті з'явився брехенвільський скупердяга Скуперфільд. За наслідки не відповідаю. Крапс. От і все, сказав він, повернувшись до номера. Тепер можна й вирушати. Пан Скуперфільд надів свій циліндр, і через п'ять хвилин вони вже мчали містом у шикарній восьмициліндровій автомашині Крапса. Настрій у Скуперфільда був чудовий. Він щиро радів, що безплатно прокатається в шикарній машині та ще й до того пообідає на дурняка, не кажучи вже, що створювалась можливість зорудувати, як він висловлювався, вигідне дільце. Зробивши кілька поворотів і промчавши вулицями, машина виїхала з міста і помчала по рівному і прямому, як стріла, асфальтованому шосе. Праворуч і ліворуч від дороги тяглися поля, то з квітучим місячним соняшником, то з гречкою, від якої в повітрі ширилися приємні солодкуваті медові пахощі, то з місячною пшеницею, що колосилась і хвилювалась, наче море. Машина мчала повз села із садами й городами. Скуперфільд жваво крутив на всі боки головою. Чудові краєвиди захоплювали його. Побачивши на лузі отару овець чи козу на прив'язі, він штовхав крапса під лікоть і, хвилюючись, кричав Дивіться, дивіться, овечки, чесне слово, овечки, щоб мені провалитися на місці. Які симпатичненькі! А воно коза, дивіться, коза! То що ж ви не дивитесь? Крапс, який сидів за кермом, тільки посміхався тихенько. Несподівано дорога описала велику дугу. І за поворотом відкрився зелений луг з величезним ставом, посередині якого плавали білі гуси. Вигляд спокійної води з квітучими лілеями і лататтям, з білосніжними птахами, що легко й граціозно трималися на дзеркальній гладі ставка, так вплинули на пана Скуперфільда, що він завмер від захоплення і не міг вимовити й слова. Вчепившись у рукав пана Крапса. Він деякий час мовчки тряс його руку, а потім закричав просто в вухо. Гуси, гуси. То що ви гусей ніколи в житті не бачили? здивувався крапс. Не бачив, щоб мені провалитися на місці, чесне слово. Тобто, точніше сказати не пам'ятаю вже, коли бачив, адже я, чесно сказати, ніколи не бував за містом. Це ви серйозно? недовірливо спитав крапс. Чесне слово, пане крапсе, коли ж мені? Я все життя добував гроші і ні разу навіть у зоопарку не був. Та й чого я туди піду? Адже за вхід треба гроші платити. Так і зовсім розоритися можна. Скажіть, отаке вигадали. Я ж не з'їм цих звірів, якщо подивлюся на них. За що ж тут гроші платити? Але ж звірів теж чимось треба годувати, от гроші й потрібні за корм, сказав крапс є ще!» – пробурчав скуперфільд. Ну й нехай дурні звірям на корм гроші дають, а мені це не по кишені. Думаю, звірі як-небудь і без мене проживуть. Але ви, я бачу, все-таки дуже любите тварин, сказав пан Крабс. Люблю, щоб мені провалитися, це ви точно підмітили. Буває, побачиш якесь звірятко, Так і хочеться його приласкати або погладити. Слово якесь гарне сказати, навіть поцілувати. От не вірите, чесне слово, одного разу зустрів я на вулиці Собача, такий гарненький був цуцик, що я одразу вирішив зайти в магазин і купити йому ліверної ковбаси. Та, на щастя, не було при собі дрібних грошей, а розмінювати десять фертингів не захотілося. Гроші, знаєте, така річ. Поки десятка ціленька, це десятка, а витрать із неї хоч п'ять сантиків це вже не десятка. Хм. Ось приїдемо до Миги та Жуліо, у них ви побачите різних тварин, сказав пан Крапс. У них на дачі ставок, а на тому ставку й гуси, й качки, й селезні, навіть лебеді є. Невже й лебеді? Так, а в саду просто на волі живуть кролі. цесарки, фазани. Крім того, у них маленьке ручне ведмежає, таке симпатичне. Та що ви і не кусається?» Навіщо ж? Лагідне, мов ягнятко. І його можна погладити? Звичайно, ось приїдемо і можете гладити скільки завгодно. Пан Скуперфільд навіть засовався на місці від нетерплячки, йому хотілося скоріше побачити ведмежа і приласкати його. Пан крапс тим часом уже давно звернув з шосе і вивів машину на лісову дорогу, обабіч якої височіли місячні кедри, дуби, каштани, а також зарості місячного бамбука. Всі ці дерева були не такі великі, як наші земні, а карликові, як і всі інші рослини на місяці. Вибравши місце, де дерева росли не дуже густо, пан крапс зменшив швидкість, повернув кермо. І машина поїхала лісом, уже зовсім без дороги. Відчувши тряску і огледівшись, пан Скуперфільд зрозумів, що вони їдуть по лісовій цілині, і спитав, чого це ми звернули з дороги? А це ми навпростець», сказав крапс, так буде швидше. Заглибившись далеченько в ліс, крапс несподівано зупинив машину. Вийшовши з автомобіля, він відкрив капот і заходився коперсатись у двигуні. Вимкнувши непомітну систему запалювання, він заліз знову в машину і почав натискати ногою на педаль стартера. Стартер скреготів, наче бив по залізу канчуком, але двигун не хотів заводитись. Заїло. співчутливо спитав Скуперфільд. Заїло, стурбовано підтвердив крапс. Він знову виліз із машини, покоперсався в двигуні, пробуючи завести його. Нарешті сказав. Мабуть, двигун перегрівся. Доведеться нам з вами пройтися пішечки. А втім, тут недалеко. Довелося скуперфільдові залишити автомашину. Пан крапс відкрив багажник, вийняв з нього звиту джгутом вірьовку і непомітно засунув її в кишеню, після чого зачинив дверця та кабіни і пішов просто в лісову гущавину. Пан Скуперфільд плентався за ним, спотикаючись об купини і лаючись на кожному кроці. Незабаром пан крапс побачив, що місце, куди вони зайшли, досить глухе і, зупинившись, сказав Здається, ми заблукали. Що ви на це скажете? Що я можу сказати, голубе, адже не я вас веду, а ви мене? резонно зауважив скуперфільд. Це справді так, пробурмотів крапс. Ну, нічого. Зараз я вилізу на дерево і подивлюся зверху, куди нам іти. Поможіть ну, мені видертися ось хоча б на цього кедра. Вони разом підійшли до кедра, трохи вищого за інші дерева. Глянувши вгору і побачивши, що гілки, за які можна було б ухопитися руками, досить високо, пан крапс притулив з куперфільда спиною до стовбура і сказав Стійте тут, зараз я вилізу вам на плечі і тоді зможу досягтися руками до гілок. Підождіть тільки трішечки, я спочатку скину черевики. Крапс нахилився, але не знімав черевиків. А непомітно витяг з кишені вірьовку і вмить прив'язав скуперфільда до стовбура, поперек живота. Гей, гей. закричав скуперфільд. Навіщо ви це робите? Ну мені ж треба прив'язати вас до дерева, а то ви ще впадете, коли я почну вилазити вам на плечі, пояснив крапс. Сказавши так, крапс почав бігати навколо кедра, випускаючи вірьовки, і незабаром руки й ноги пана Скуперфільда були міцно прив'язані до дерева, та й сам він був обмотаний вірьовкою, наче булонська ковбаса. Гей, перестаньте жартувати. кричав скуперфільд, відчуваючи, що не може поворухнути ні рукою, ні ногою. Звільніть мене зараз же, а то я покличу на допомогу. Навіщо ж кликати на допомогу, заперечив крапс, я й сам допоможу, коли вам щось треба. Кажучи це, Крапс підняв циліндра, що впав з голови скуперфільда, і надів знову йому на голову, а впущену палицю поставив поряд, притуливши до дерева. От бачите, як добре, сказав він. Розв'яжіть мене, а то я плюватимусь, заверещав скуперфільд. Навіщо ж плюватися? Це нечемно, відповів крапс. Скуперфільд усе таки плюнув, але не влучив у крапса. От бачите, як негарно. Спокійно, сказав крапс, тепер я змушений буду заткнути вам рота. Він витяг з кишені брудну ганчірку, якою витирав автомашину, згорнув її і всунув у рот скуперфільду. А щоб той не міг виплюнути кляпа, зав'язав йому ще рота носовичком. Тепер скуперфільд міг тільки тихенько мугикати і трясти головою. Ну що ж? сказав крапс, уважно оглянувши скуперфільда з усіх боків. Здається, все зроблено правильно. Дихайте тут повітрям, милуйтеся природою. Думаю, що до кінця дня я встигну повернутись і звільнити вас. А зараз, поки раджу вам не витрачати марно сили і не вириватись це не допоможе. Помахавши з куперфільду на прощання ручкою, пан Крапс повернувся до своєї машини, сів у неї і поїхав назад у місто. Розділ 19. Втеча. Перше, що побачив пан Крапс, повернувшись у готель, була телеграма від спруца. З ослами кінчайте, два мільйони одержате в банку. Про виконання телеграфуйте. Спруц. Прочитавши телеграму, крапс одразу подзвонив по телефону Мизі та Жуліо і викликав їх до себе. Ось що хлоп'ята, сказав він, як тільки Мига і Жуліо приїхали. Тепер треба діяти не гаючись. Купіть велику валізу, вкладіть у неї всі гроші від продажу акцій і приїздіть сюди з цими вашими козликом та незнайком. Тут на вас чекатиме друга валіза з двома мільйонами, які я одержу для вас у банку. Звідси ми з вами вирушимо в Грабенберг. А з Грабенберга ви можете мандрувати далі, куди вам захочеться. Ви куди вирішили їхати? В Сан-Комарик. є таке місто на березі моря. Поживемо в Сан-Комарику, доки набридне, а тоді поїдемо подорожувати, відповів Мига. От і чудово, сказав Крапс. У Сан-Комарику можна чудово повеселитися, а втім, згрішмо скрізь добре. Гадаю, що всім одразу не слід виїздити, сказав Жуліо. Це може викликати підозру. Ми з Мигою виїдемо сьогодні, а незнайко з козликом. Можуть виїхати завтра. Ми їм купимо квитки на поїзд. Можна і так, згодився крапс. Готуйтесь, а я поїду в банк по гроші. Розлучившись з Мигою та Жуліо, Крапс не поїхав одразу в банк, а заїхав спочатку в редакцію газети Давелонські гуморески». Хазяїном цієї газети був не хто інший, як пан Спруц, інакше кажучи, вона видавалася на Спруцові кошти. Будинок редакції, а також усі друкарські машини і все обладнання друкарні належали спруцу, всім працівникам, починаючи з редактора і закінчуючи незначним складачем, платили гроші, які давав спруц. Правда, й прибутки від продажу газет повністю належали спруцу. Проте треба сказати, що прибутки ці були не дуже великі і частенько не перевищували витрат. Але пан Спруц і не ганявся за великими барашами. Газета потрібна була йому не для прибутку, а для того, щоб без перешкод рекламувати свої товари. Рекламували з великими хитрощами, а саме в газеті часто друкувалися так звані художні оповідання, причому, якщо герої оповідання сідали пити чай, то автор неодмінно згадував, що чай пили з цукром. Який вироблявся на цукрових заводах спруцца. Господиня, розливаючи чай, обов'язково зазначала, що цукор вона завжди купує спруцівський, тому що він дуже солодкий і дуже поживний. Якщо автор оповідання описував зовнішність героя, то завжди ніби ненароком згадував, що піджак його був куплений років 10-15 тому, але мав вигляд новенького. Бо пошитий він був із тканини, випущеною мануфактурою спруца. Усі позитивні герої, тобто всі хороші, багаті, або так звані респектабельні коротунчики, в цих оповіданнях обов'язково купували тканини, випущені спруцівською фабрикою, і пили чай із спруцівським цукром. У цьому й полягала таємниця їхнього процвітання. Тканини носилися довго. А цукру, тому що він був дуже солодкий, потрібно було мало, що сприяло заощадженню грошей і накопиченню багатств. А всі погані коротунчики в цих оповіданнях купували тканини якихось інших фабрик і пили чай з іншим цукром, а тому весь час зазнавали невдач вони постійно хворіли і ніяк не могли вибитись із злиднів. Крім таких художніх оповідань, у газеті друкувалися звичайні рекламні оголошення, що прославляли спруцівський цукор і вироби спруцівської мануфактури. Цілком зрозуміло, що ні рекламні оголошення, ні художні оповідання не могли привернути особливої уваги публіки, а тому в газеті щоденно вміщувались повідомлення про цікаві події і пригоди. А також різноманітні гуморески, тобто коротесенькі, веселі оповіданнячка або анекдотики, спеціально для того, щоб насмішити простодушних читачів. Читач, який купив газету, маючи намір прочитати гуморески, заодно ковтав і художні оповідання, що, власне кажучи, від нього й вимагалося. Увійшовши в кабінет редактора, якого, до речі, звали Гризлем. Пан крапс побачив за столом, заваленим різними рукописами, коротунчика, схожого на товстого старого пацюка, вирядженого в сірий піджак. Перше, що в ньому впадало в очі, було видовжене, ніби витягнути вперед обличчя, з гнучким рухливим носиком, вузеньким ротом і коротенькою верхньою губою, з-під якої визирали два гостреньких сліпучо-білих зуба. Побачивши крапса, з яким він давно був знайомий, пан Гризель усміхнувся, від чого два зуба ще більше вилізли з під верхньої губи і уперлися в коротеньке підборіддя. Щось, мабуть, спішне і, наскільки я можу догадатися важливе? спитав Гризель, поздоровкавшись з крапсом. Ви догадливі, як завжди, засміявся крапс. Догадатися, зрештою, неважко, бо дрібні розпорядження пан Спруц завжди віддає письмово або диктує по телефону, відповів Гризель. Цього разу діло таке, що ні телефону, ні пошті довірити не можна, сказав Крапс. Оглянувшись на двері і упевнившись, що вони щільно зачинені, пан Крапс присунувся до Гризля ближче і, притишивши голос, сказав. Це стосується гігантських рослин. А що? Товариство гігантських рослин може лопнути? насторожився Гризель і поврушив своїм носом, ніби до чогось принюхуючись. Має лопнути, відповів Крапс, роблячи наголос на слові має. Має? Ах, має, посміхнувся Гризель. І його верхні зуби знову вп'ялися в підборіття. Ну, воно й лопне, якщо повинне, смію запевнити вас, ха. -ха зареготав він, задираючи вгору свою пацючу голову. Треба вмістити в газеті невеличку статтю, яка кинула б тінь на це товариство, почав пояснювати крапс. Власники гігантських акцій. Повинні відчути, що вони мають справу з пройдисвітами, і що всі їхні акції, по суті, не становлять ніякої цінності, але категорично нічого стверджувати не слід, треба тільки посіяти деякий сумнів. Розумію, відповів Гризель. Досить невеличкого сумніву, щоб усі кинулися продавати акції. Не мина й двох днів, як їх замість Фертинга продаватимуть по п'ятачку. Мабуть, пан Спруц хоче скупити ці акції дешевше, щоб продати, коли вони знову підскочать на ціні. Пан Спруц нічого не казав мені про свої плани, холодно відповів крапс. Наше діло, щоб у завтрашній газеті з'явилася ця стаття, все інше нас не обходить. Розумію, закивав головою пан Гризель. І ще одне, сказав крапс. Ніхто про цю статтю не повинен заздалегідь знати. Розумію, я сам особисто займуся цією справою, відповів Гризель. Як тільки крапс опинився за дверима, пан Гризель узяв свою авторучку, поклав перед собою чистий аркуш паперу і, нахиливши голову, почав швидко писати. Літери в нього виходили якісь товстенькі і водночас гостроносенькі, з довгими, опущеними вниз хвостами. Коли дивитися збоку, здавалося, він не писав, а акуратно розсаджував на поличках жирних хвостатих пацюків. Обсадивши цими пацюками всю сторінку, пан Гризель натиснув кнопку електричного дзвоника. «Віддайте це негайно в набір, сказав він секретарці, яка з'явилася у дверях, і подав їй списаного аркуша. Та глядіть, щоб нічирк, додав він, прикладаючи палець до губів. Або, точніше сказати, до зубів. Секретарка миттю зникла з аркушем у руках, а пан Гризель почав думати, де роздобути грошей, щоб якомога більше накупити гігантських акцій, тільки вони подешевшають. Поки Крапс розмовляв із редактором Гризлем, а потім їздив у банк по гроші, Мига і Жуліо займалися своїми справами. Спочатку вони з'їздили на вокзал і купили два залізничних квитки до Сан Комарика на завтрашній день. Повертаючись назад, вони заїхали в універмаг, де купили досить велику валізу, виготовлену з коли фіброліту. А коли їхали по Авскінотеатр, купили два квитки на кінокартину, яка звалася Таємничий Незнайомець або розповідь про сімох задушених і одного утопленого в мазуті. Упоравшись з усіма цими справами, вони повернулися в контору, і жуліо сказав незнайкові та козлику: Ви, братики, сьогодні попрацювали доволі, ось вам квитки, можете піти в кіно. Після кіно йдіть обідати, а на роботу приходьте завтра вранці. Сьогодні сюди більше не з'являйтеся, ми з мигою за вас попрацюємо, ось вам на обід гроші. Незнайко та козлик узяли квитки і гроші і з радістю побігли в кіно. Мига одразу ж сів за стіл і почав продавати відвідувачам акції, а Жуліо зайшов у кімнату, де стояла вогнетривка шафа, і заходився вигрібати з неї у валізу гроші. Коли каса була очищена до останнього фертинга, він вирвав із записної книжки аркушик, нашкрябав на ньому олівцем записку і поклав її у вогнетривку шафу. На поличку поряд із залізничними квитками. Повернувшись у контору, Жулію кивнув в мизі і крадькома показав пальцем на валізу, набиту грішми. Мига зрозумів, що все готово. Підвівшися за столу, він випроводив з контори відвідувачів, сказавши, щоб вони приходили завтра. Як тільки відвідувачі вийшли, друзі взяли валізу, зачинили контору і одразу ж поїхали. Хвилин за десять вони вже сиділи в готелі і рахували гроші, привезені крапсом. Щоб порахувати два мільйони, потрібно було звичайно чимало часу, але ж гроші були складені пачками по 10 тисяч, тому діло йшло швидко. Друзі лише перевірили кількість пачок. Упевнившись, що у валізі привезені крапсом рівно 2 мільйони, Жуліо відрахував із цих грошей 100 тисяч, віддав їх крапсові і сказав. Можете одержати свої гроші, ви їх чесно заробили. Бажаємо, щоб вони пішли вам на користь. Спасибі вам, друзі, сказав Крапс, а тепер ми з вами повинні швиденько зникнути з міста, тим більше, що по дорозі нам доведеться зорудувати ще одне дуже вигідне діло. Яке діло? зацікавились ми гайжулі. Звільнення знаменитого мільйонера з Куперфільда». А що з ним? Його викрала зграя розбійників, які вимагають за звільнення великий викуп, пояснив Крапс. Мені випадково стало відомо, де розбійники ховають пана Скуперфільда, отже, можемо звільнити його. За пристойну винагороду, зрозуміло. Думаю, що можна буде здерти з нього чималий чек і одержати за цим чеком гроші в банку. Скільки ж можна взяти в цього скнари за його звільнення? спитав Жуліо. Мільйон, гадаю, можна. Мільйон? вигукнув Жуліо. А що, по-вашому, це багато? занепокоївся Крапс. По-моєму, мало, відповів Жуліо. Менше, ніж за два мільйони і братись за це не слід. Ну що ж, візьмемо з нього три мільйони і край, запропонував Мига, якраз по мільйону на кожного з нас. Це резонна пропозиція, схвалив Жуліо. Їдьмо. А пан Скуперфільд тим часом втратив будь-яку надію на звільнення. У ту мить, коли крапс прив'язав його до дерева, він так отетерів, що не міг пояснити те, що сталося все, що трапилося з ним, здалося йому нечуваним зухвальством досі ніхто ніколи не прив'язував його до дерев до того ж, так безцеремонно. Ганчірка, якою підступний крапс заткнув йому рота. Нестерпно смерділа бензином, від того смороду з Куперфільда паморочились в голові. Бідолаха відчував, що ось-ось гепнеться непритомний, і, мабуть, таки гепнувся б, якби не був надійно прив'язаний до дерева. Зрештою, він усе таки втратив свідомість, а коли опритомнів, почав смикатись усім тілом, намагаючись розірвати пута. Всі ці зусилля призвели тільки до того, що вірьовки – якими він був зв'язаний, ще глибше врізались у його тіло, і це завдавало йому нестерпного болю. Витративши марно сили і упевнившись, що спроби звільнитися ні до чого не ведуть, Скуперфільд завмер. Від нерухомості руки й ноги, і навіть тулуб у нього затерпли, стали би, чужі. Скуперфільд не відчував, що вони в нього є все тіло у нього ніби зникло. А разом з ним зникли відчуття болю. Теплий, ласкавий вітерець налітав поривами і ворушив на деревах листочки. Скуперфільдові, здавалося, ніби дерева привітно махають йому сотнями своїх крихітних зелених рученят і щось тихенько нашіптують своєю лісовою мовою. У траві красувалися рожеві й голубі квіточки. Скуперфільд не знав, як вони називаються. Але дивитись на них йому було надзвичайно приємно. Вгорі в гілі дерев пурхали маленькі червоногруді пташки, сповнюючи повітря веселим цвіріньканням. Деякі з них сідали в траву, щось дзьобали там, а потім знов злітали вгору. Скуперфільд ніколи не бачив лісових пташок зблизька і дивився на них з величезною насолодою. Побачивши, що скуперфільд не ворушиться, декотрі птахи перестали боятись і пролітали в нього біля самого носа. А одна пташинка навіть сіла йому на плече. Мабуть, вона сприйняла скуперфільда за якийсь неживий предмет як ото обгорілий пень. Сидячи на плечі, вона позирала навкруги, накиляючи голівку то в один бік, то в другий, а потім пурхнула і полетіла. Зачепивши краєчком крила Скуперфільда за щоку. Це зовсім розчулило Скуперфільда. Відчувши ніжний дотик милої істоти, Скуперфільд так розчулився, що аж заплакав. Який прекрасний світ і яке чудове життя! подумав він. Чому я досі не помічав цього? Чому ніколи не ходив у ліс і не бачив усієї цієї краси? Присягаюсь. Якщо лишуся живим, і якщо вирвуся звідси, обов'язково щодня ходитиму в ліс, дивитимусь на дерева, на квіточки, слухатиму ніжний шепіт листочків, і радісне щебетання птахів, і веселе цвіркотіння коників, і на метеликів дивитимусь, і на бабок, і на милих працелюбних мурашок, і на гусей, і на качок, і на індиків, і на все. На все, що тільки є на світі, ніколи мені це не набридне. Поплакавши, Скуперфіль трохи заспокоївся. Настрій його поліпшився, і він сказав сам собі Не будемо, однак, втрачати надії. Хтось, зрештою, прийде і звільнить мене. І він почав мріяти, як винагородить свого рятівника. Я нічого не пошкодую, казав подумки. І я йому дам п'ять фертингів. От, так, хай я провалюся на цьому самому місці, якщо не дам п'ять фертингів. Хоча, якщо сказати по правді, п'ять фертингів забагато, дам я йому краще три фертинги або один, мабуть, одного вистачить. Раптом він невдало ворухнувся, і верьовка з такою силою вп'ялася йому в бік, що він мало не завив от болю. Ні, ні, краще дам п'ять фертингів, сказав він. Для такого діла шкодувати не треба, доведеться на чомусь іншому заощадити. Час минав, але ніхто не з'являвся, щоб виручити з біди Скуперфільда. тому він сказав Дідько з ним, дам десять фертингів, аби тільки хтось прийшов, бо так тут і гихнути можна. Минуло півгодини і він підвищив ціну за свій порятунок до двадцяти фертингів, потім до тридцяти, до сорока, до п'ятдесяти. За годину він нагнав ціну до ста фертингів і на цьому зупинився. Дурні. лаяв він своїх майбутніх рятівників. Ходять десь, пороззявлявши роти, і жоден телепень не може прийти сюди, щоб одержати сто фертингів. Неначе сто фертингів на дорозі валяються. Та скажи мені, що десь можна одержати задарма сто фертингів, і я, здається, побіжу на край світу. І навіть далі, чесне слово, щоб я провалився на місці. Деякий час він прислухався, затамувавши подих, але жоден сторонній звук не долітав до нього. Жодна гілка не тріснула під ногою рятівника. Дурні, осли, ідіоти. Втрачав витримку скуперфільд. таке недбальство. Хотів дати сто фертингів, а тепер дулю вони від мене дістануть, можуть і не з'являтися. Отак завжди буває. Самі пальцем не хочуть ворухнути, щоб заробити гроші, а потім кажуть, що в усьому багачі винуваті, щоб вони провалилися на місці. Рішення не платити грошей повернуло скуперфільду гарний настрій, проте ненадовго. Бо в ту ж хвилину він відчув, що хоче їсти. З нічев'язку Перфільд почав обдумувати, щоб з'їв на обід, якби раптом опинився в їдальні. Уява малювала йому найсмачніші страви, і за п'ять хвилин він так розпалився, що ладен був заплатити за своє звільнення тисячу фертингів. Даю тисячу фертингів, подумки заволав він. Дві тисячі даю, три, мало. Десять тисяч даю, щоб вам провалитися на місці. Однак поступово почуття голоду притупилося. Скуперфільд уже шкодував, що так високо підняв ціну, але ось його почала мучити спрага. Сто тисяч даю, сказав скуперфільд і навіть здивувався власним щедротам. Якийсь час він роздумував, чи не підняти ціну до мільйона, а потім сказав Ні, краще здохнути, ніж такі гроші платити. Саме в цю мить з дерева впав на нього дикий клоп і сильно вкусив його за шию. А. -а, -а заверещав скуперфільд. Даю мільйон, даю. Та клоп не звернув на ці обіцянки уваги і куснув скуперфільда вдруге. Два мільйони даю. закричав скуперфільд. Клоп укусив його третій раз. Ах ти, звір я чортове! подумки вилаявся скуперфільд. Мало тобі двох мільйонів, три даю, щоб тобі провалитися на місці. І раптом він відчув, що клоп і справді провалився йому за комір, почав кусати за спину. Почуваючи себе безсилим розправитись із нікчемною комахою, Скуперфільд просто оскаженів: Ну, стривай, дай мені тільки звільнитися, пригрозив він. П'ять мільйонів даю за звільнення, все багатство віддаю, не потрібні мені ніякі гроші, щоб вони провалилися тут таки на місці. І одразу ж, наче у відповідь на його благання, в лісі почулися чиїсь кроки. Скуперфільд підвів голову і побачив трьох коротунчиків. Один з них видався йому схожим на крапса. Однак Скуперфільд не встиг як слід роздивитися. Тому що коротунчик зараз же зник за деревом. Двоє інших тим часом підійшли до Скуперфільда. Слухач, безумовно, вже здогадався, що ці двоє були Мига і Жуліо. Зупинившись за два кроки від скуперфільда, Мига і Жуліо уважно оглянули його. Тоді Мига спитав Пан Скуперфільд, якщо не помиляюся. Мм. Радісно промимрив скуперфільд і закивав головою. У місті стало відомо, що ви попали до рук розбійників, які вимагають за ваше звільнення великий викуп. Ми прийшли, щоб урятувати вас, сказав Мига. М. -м, -м, -м. Знову промимрив скуперфільд. А гадаю, що спочатку слід було б розв'язати йому рота, сказав Жуліо, інакше ми від нього нічого не доб'ємося. Резонне зауваження, погодився Мига. Підійшовши до скуперфільда в притул, він розв'язав хустку, що стягувала йому рота. Скуперфільд виштовхнув з рота язиком ганчірку і, відплюнувшись, сказав Фафіфо, ця фамфіфка, фамфіфка, фофлята! Ха, Чфу! фамфіфка фофлята, фамфіфка, фофлята. Нехай мене уб'ють, коли я хоч що небудь розумію. вигукнув Мига. Мабуть, він каже, ганчірка проклята, здогадався Жуліо. думаю, що мова йде про ганчірку, яка була у нього в роті. Фак, фак. зраділо закивав головою скуперфільд. Фамфівка, фамфівка фрофлята, фамфівка фрофлята, фак, тьфу. Ну, добре, добре, почав заспокоювати його Мига. Це нічого, це природно, у вашому становищі. Спробуйте, однак, узяти себе в руки, потренуйтеся трохи. Я гадаю, коли язик у вас розімнеться, ви зможете говорити правильно. Скуперфільд почав вимовляти різні слова для практики, скоро язик у нього і справді розім'явся, тільки літера Р ніяк не виходила, замість неї він вимовляв літеру Ф. Ну, це не така вже й велика біда, сказав Мига. Думаю, ми можемо продовжити переговори. Ви, як діловий коротунчик, повинні розуміти, що нам немає ніякого резону виручати вас із біди безплатно, правда? Пфада, пфавда. підхопив Скуперфільд. Скільки ж ви хочете взяти з мене? Три мільйони, відповів Мига. Що? вигукнув Скуперфільд. Три мільйони чого? Ну, не три мільйони старих калош, звичайно, а три мільйони фертингів. Знову три мільйони фертингів? Це хвабіш. Щоб я б повалився на цьому місці, закричав Скуперфільд. Соромтеся, пане Скуперфільде, який же це грабіж? Ми ж не пристаємо до вас з ножем до горла. У нас із вами звичайна ділова розмова. Як кажуть, ми вам, ви нам, ми чесні підприємці, а не якісь розбійники. Так, не фозбійники, пробурчав скуперфільд. Може, ви і є найсправжнісінькі возбійники, звідки я знаю? Соромно, соромно, пане скуперфільде. За що ж ви нас ображаєте? Ми теж могли б сказати, що ви розбійник. Чесних коротунчиків у лісі не прив'язують. Ну, гафаст, пробурчав скуперфільд. Все одно твої мільйони дуже квупна сума. Скільки ж ви хочете заплатити нам? спитав Жуліо. Скільки? Ну, я міг би вам дати п'ять, ні, я можу дати три фефтинги». Що? заволав Жуліо. Ви фертинги? За кого ви нас маєте? Ми не старці, і ваших подачок не потребуємо. Ви, мабуть, не хочете, щоб вас порятували. Ну що ж, насильно нікого звільняти не збираємось. І як так не хочу, заперечив Скуперфільд. Мені повівте, нема ніякої фадості тут стевчати. То чого ж ви пропонуєте три фертинги? Це ж курям насміх. Ну, гаваст, хай буде п'ять фертингів. П'ять фефтингів теж добрі фоші, запевняю вас. Ходімо звідси, сказав Мига зі злістю. Він, очевидно, не хоче, щоб його врятували. Мига й Жуліо рішуче рушили геть. Гей, закричав скуперфільд. Що ж ви так ідете? Хочете десять фефтингів? Гей, стійте, двадцять даю. Не хочете? Ну йдіть ко з вами, щоб ви повалились на місці. Мене хтось інший дешевше ф'ятує!» Побачивши, що мига й Жуліо зникли з очей, Скуперфільд засумував і пошкодував, що не погодився на вимоги здирників. Але враз знову почулися кроки. Побачивши, що його рятівники йдуть назад, Скуперфільд зрадів. Ну, тепер усе гаразд, подумав він. Коли вони повертаються, значить, вирішили взяти двадцять фертингів. Дідька лисого я тепер дам двадцять, досить їм і п'ятнадцять. Важко сказати, чому більше зрадів скуперфільд, чи тому, що зрештою матиме волю, чи тому, що заощадить аж п'ять фертингів. Його здивувало, однак, що мига і жуліо не поспішали звільняти його. Підійшовши до дерева, вони почали заклопотано нишпорити навколо і щось шукати в траві. Що ви там шукаєте? занепокоївся скуперфільд. Ганчірку, відповів мига, адже ми повинні залишити вас тут у такому стані, як і знайшли. Хтось, розумієте, трудився, затикав вам рота ганчіркою, а ми прийшли ганчірку, викинули. Це, по вашому, чесно? Чужу працю поважати треба, голубе. Чи ви, може, хотіли б, щоб ми вчинили безчесно? Жуліо знайшов нарешті ганчірку і почав засовувати її знову до рота скуперфільда. А -а -а! Зарепетував Скуперфільд. Не фаба ганчівки. Тьфу! Ганчівки, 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 нетфеба. Аф. аф. Дасте три мільйони. погрозливо спитав Жуліо. Скуперфільд закивав головою. Жуліо витягнув у нього з рота ганчірку. Скуперфільд почав старанно відплювуватись. Відплювавшись, мовив На жаль, у мене немає з собою грошей. Нічого, дасте чек. У мене немає з собою чекової книжки. Брехня, відповів Мига. Жоден капіталіст не виходить з дому без чекової книжки. Ну, хафаст, Фосвяжіть мене. Мига й жуліо вмить розв'язали вірьовку. Скуперфільд деякий час стояв біля дерева, наче приріз до нього, а тоді впав, мов підкошений на землю. Що з вами? кинувся до нього Мига. Не знаю, промимрив Скуперфільд. Ноги не діють, і фуки теж. Мабуть, заніміли від нерухомості, висловив припущення мига. Недовго думаючи, жуліо почав згинати і розгинати скуперфільдові руки, як це, звичайно, роблять при штучному диханні. А мига в цей час піднімав і опускав його ноги. Через кілька хвилин скуперфільд відчув, що вже може керувати своїми кінцівками і сказав Пустіть, я сам. Він підвівся, крекчучи, кілька разів нахилився, присів. Потім надів на голову циліндр, що валявся на землі, взяв палицю з кистяним набалдашником, що лежала поряд із циліндром, і сильно вдарив нею по голові жуліо. Не чекаючи нападу, Жуліо впав. Побачивши, що Скуперфільд дременув геть, мига кинувся наздоганяти його, але раптом гепнувся, спіткнувшись об коріння, що стирчало з-під землі. Підвівшись, він побачив, що Скуперфільд зник за деревами. Ах ти ж гадина! пробурмотів мига люто. Побачивши, що жуліо лежить нерухомо, мига підкликав крапса, який ховався за деревом, і вони разом кинулись до автомашини, що стояла віддалік. Кінець дванадцятої частини. Далі буде. Ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал Світ Казок. І скоро почуємось.